Міська організація Української спілки ветеранів Афганістану вже багато років існує у Славутичі. Члени організації досить активні і постійно приймають участь у культурному та спортивному житті міста. Всі ці роки вони намагалися зберегти пам'ять про ті страшні події, в яких їм довелося взяти участь. Так, свого часу в місті з'явився меморіал воїнам-інтернаціоналістам. Ще одним важливим кроком у цій справі стало створення музею. Власними зусиллями організації було зібрано унікальні експонати в приміщенні спілки ветеранів, що у Ризькому кварталі. Відтепер славутичани зможуть на власні очі побачити, на якій техніці та з якою зброєю воювали воїни-інтернаціоналісти. У невеличкій кімнаті зібрано близько сотні експонатів. Найбільш видовищним є макет гірських перевалів. А у вітринах з дубового дерева, майстерно виконаних руками ветерана Афганістану Олександра Шаплики, зібрані шеврони, нагороди та бойове знаряддя. Хто придумував такий дизайн? Це все вмісне? В принципі, ребята мені, Ігор, в принципі, давав завдання, підказував, яке воно має бути, а розміри, сам дизайн. Уже сам додумували і діло. А коли працювали над цим, які у вас були відчуття, спогади, можливо, якісь переповнювали? В принципі, це я, як сказати, я все время був воєнним, тяготів к дереву. Мені нравилось виконувати якісь роботи і так далі. І зараз я на пенсії, соответственно, займаюся своїм любимим ділом, можна сказати. Вот. Я думаю, що краще чим-то в нашому возрасті займатися, чим, извините, там на дивані лежати, телевізор смотреть, це здоров'я не прибавляє. А от це прибавляє здоров'я. Кожен експонат, зібраний в цій кімнаті, це спогад про своє болюче минуле, яке хотілося б забути, але таке не забувається. Діло в тому, що воєнна пам'ять, вона залишається в чоловіці, як в крові, як вірус, розумієте? Це... такой опыт и такая зарубка, которая не зарастает вообще, честно говоря. Спілка воїнів Афганістану – це організація, до складу якої війшли ті, чиї долі опечені пекельним сонцем. Вони не завжди запам'ятали очі своїх загиблих товаришів і досі чують стогін поранених побратимів. Я приємно здивований тими експонатами і... тією душою, яка сюди вкладена, видно, що воно вам болить і болить до сьогоднішнього дня. На жаль, життя показує, що найміцніші об'єднання, вони базуються на важких часах. Зараз в Україні практично всі розуміють, що таке війна. А тоді це була війна на відстані, і ми не всі розуміли, а ви через це пройшли. Я вам дякую за вашу відданість, мабуть, і організації, взагалі, руху Афганському. І за те, що ви в Славутичі зробили таку класну експозицію. Минули роки їх війна стала минулим. Сьогодні кожен з них живе своїм життям, вони так само радіють простим людським радощам. Та все ж, кожен з них особливий. Бо має за плечима свою душевну рану і свої святі цінності. Чоловіча дружба, людська самовідданість, солдатське братство. Вони ретельно намагаються зберегти пам'ять про власний подвиг, про свою загублену юність і про свої скалічені душі. А також про те, що кожна війна має скінчитись якомога швидше. Нам з боку там дивитися, які там, знаєте, бачили ту гранату лише в кіно, так, от, слава Богу. Звичайно, для нас це таке дивно, якось інтересно. А ви це все прожили. І тому я завжди, коли слухаю афганців, особливо в теперішній час, коли ви говорите, це такі дуже, слова такі справжні, тому що ви це пережили. От, ми згадуємо багато епізодів, і коли чуємо, що ви говорите, як ви говорите, то це показник для майбутніх, тому що є багато гарячих голів, які сьогодні там готові всіх перемогти, зробити, насправді не розуміючи головного, тому що нема нічого більш дорогоцінного, ніж життя. І життя треба берегти, і ви, як ніхто інший, про це знаєте. Тому дай вам Боже сил, з добрим починанням ще одним, скільки їх у вас буде, ще дай Боже, щоб було багато. Але насправді так, це такий добрий показник для того, щоб людям прийти, дітям прийти, побачити, що все-таки війна – це не просто так. В кімнаті музеї залюбки чекають гостей. Особливо школярів на уроки історії з теми «Війна в Афганістані». Бо кожному з членів спілки є що розказати. Вам велика подяка, супер, дуже класно зроблено, і це взагалі заслуговує найвищу оцінку. Спасибі вам, друзі,
Здоров'ячка вам і всього самого найкращого. Ви просто молодці, ви самі це робите, самі. Ви є громадянське, малесеньким, малесенькою складовою. Може, її в лупу тільки подивися, але вона є, вона існує. Це складова громадянського суспільства. Афганці є гідним прикладом для багатьох з нас. Вони не нарікають на труднощі життя і власними зусиллями крок за кроком ідуть до своєї мети. Не скаржаться та не жаліються. І все ж часом журяться за загиблими побратимами, життя яких зупинилося на афганській війні. Дорогі наші бойові побратими, шурави, від лиця Славутичської організації ветеранів Афганістану і від себе лично, сердечно поздравляю вас з 32-ї годовщиною вывода советских войск из Афганистана. Вы прошли через горнило войны. Вы знаете цену жизни, вы знаете цену настоящей дружбе. Несите эту память, несите эти знания своим детям, передавайте, внукам. Это бесценный дар. И давайте опять же вспомним, что в единстве наша сила. Пока мы вместе, нас никто и ничто не сломает. От всей души желаю вам здоровья крепкого, счастья, семейного благополучия.